В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні тема нашої прес-конференції – як офіційно перейти на дистанційний формат роботи під час карантину та відміна порядку 823 та подальша робота Головного управління Держпраці. У прес-конференції візьме участь Ігор Осадчий, перший заступник начальника Головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. Вітаю вас. Доброго дня. Ігоре, тож перше питання, воно досить актуально на сьогодні, тому що наша область переходить в жовту зону. Як офіційно перейти за необхідністю на дистанційний формат роботи під час карантину? Розкажіть, будь ласка. Перехід на дистанційну роботу здійснюється на підставі наказу, який видається роботодавцем. Тобто працівник не може самостійно визначити собі дистанційну роботу. Це питання узгоджується безпосередньо з роботодавцем. Ігоре, а скажіть, будь ласка, от є різні формати, так би мовити, дистанційної роботи. Це дистанційна, гнучкий графік роботи та надомна. Це такі формулювання, визначені законодавством, так? Розкажіть, будь ласка, детальніше про них. Так, в 2020 році з врахуванням епідемії коронавірусу було внесено зміни до Кодексу законів про працю України. Та її Кодекс законів про працю України було доповнено статтями стосовно дистанційної роботи та статтею стосовно надомної роботи. Питання гнучкого виконання роботи, це було воно ще обумовлено до цього часу, але раніше не дуже багато використовувало це питання. Але в 2020 році ці питання стали нагальними, і зараз працівник може працювати відповідно до гнучкого графіку роботи. Тобто він може виконувати роботу, обумовлену його трудовим договором, але з урахуванням особливостей виконання його у часі. Наприклад, якщо підприємство, на якому працює працівник, працює з 9 години до 18, то за погодженням з роботодавцем, з урахуванням якихось особливостей працівника, працівник і роботодавець можуть домовитись, що працівник буде працювати там з 9 і до 11, потім у нього буде перерва, потім він буде працювати там з 15 до 18, але з урахуванням необхідності виконання повноважень обумовлених трудовим договором. Тобто там тільки змінюється графік, але робота виконується за місце знаходженням підприємства. Що стосується надомної роботи? Надомна робота з урахуванням терміну самої статті визначає, що роботу працівник виконує безпосередньо дома або в іншому місті, визначеному за погодженням роботодавцем. В цьому випадку, знову ж таки, видається наказ роботодавцям, в цьому наказі безпосередньо повинно бути зазначене, в якому місці будуть виконуватися працівником його робота, обумовлена трудовим договором. Самостійно працівник не має права змінювати місце виконання роботи. Якщо визначено, що за місцем проживання, він повинен працювати за місцем проживання цієї роботи. В разі, якщо працівник бажає змінити місце виконання своїх посадових обов'язків, він повинен це узгодити з роботодавцем. Також в разі, якщо працівник домовився з роботодавцем щодо виконання надомної роботи, то працівник, незважаючи на те, що він працює вдома, він підпорядковується все так же графіку роботи підприємства. Він повинен працювати у ті ж години, в які працює і підприємство, з яким у нього укладений трудовий договір. Що стосується дистанційної роботи, то все так само, за узгодженням з роботодавцем, працівнику надається право дистанційно виконувати роботу. Але працівник має право самостійно обирати місце роботи
і час виконання цієї роботи. В цьому випадку, у разі виконання дистанційної роботи, від працівника вимагається лише виконання тієї роботи, яку йому доручив роботодавець. Де вона буде виконуватися, в якому місці та у який час роботодавець це не цікавить, і працівник може самостійно вирішувати ці питання. Головне, я так розумію, встановлює роботодавець дедлайни, терміни, в які має працівник виконати ці завдання. Так. На сьогодні у Дніпрі та області є вже кілька шкіл, які не працюють через карантинні заходи. Розкажіть, будь ласка, якщо, наприклад, тату або мамі потрібно бути з маленькою дитиною вдома через те, що не працюють освітні заклади, то це вирішується теж за узгодженням, звісно, написанням заяви на у місці роботи, тобто все вирішується і узгоджується, так? Як я зазначив, в такому разі працівник, це тато чи мама, повинні звернутися до роботодавця, до керівника свого підприємства установи з відповідною заявою, в якій повинні вони зазначити саме питання, яким чином вони хочуть працювати, вони можуть саме зазначити, надомна робота, дистанційна чи гнучкий графік. Це заяву повинен розглянути роботодавець, і він має право або погодитися на цю прохання працівника, або відмовити, але в Кодексі законів про працю зазначено, що в разі відмови вона повинна бути обґрунтована. Тому роботодавець вже самостійно вирішує. Не зазначено, що в Кодексі про законів про працю, що це обов'язково повинно бути погоджена ця заява. Бо ми знаємо, що є підприємства, на яких працівники виконують роботу, яка не може виконуватися дистанційно, надомно або в гнучкий графік. Да? У нас є промислові підприємства, там, де роботу неможливо виконувати дистанційно. І ці питання, в такому разі, ці питання вже вирішуються між працівником і роботодавцем окремо по кожному питанню. По кожному випадку. Ігоре, а скажіть, будь ласка, от ми в минулому році досить довгий термін жили з локдауном, в форматі локдауну, і, можливо, знаєте якісь такі спірні питання, які виникали тоді через неможливість, наприклад, працювати якомусь працівнику саме на конкретній роботі, і неможливо працювати на місці роботи. І неможливо в дистанційному форматі. Як вирішувались такі питання? В 2020 році до нас не надходило таких скарг стосовно непорозумінь між працівником і роботодавцем відносно можливості працювати з дистанційно або надомно. Це пов'язано з тим, що ці дві норми були внесені до Кодексу законів про працю тільки в тому році. Але ми, коли перевіряли підприємства з тих чи інших питань, ми знаємо, що роботодавці нам надавали листи про те, що от у нас зараз підприємство працює за погодженням всі працівники на надомній роботі. Є в нас такі листи, і ці питання ми ще не перевіряли стосовно дотримання цих прав, бо не було скарг стосовно цього, тому не було скарг з цього питання відносно працівників. Зрозуміло. Ігоре, переходимо до іншого такого великого питання. Суд визнав протиправною та нечинною постанову Кабінету міністрів України 823 від 21 серпня 2019 року щодо перевірок Держпраці. Як зміниться подальша робота Головного управління Держпраці і взагалі що означає ось ця відміна порядку 823? Так, дійсно, за наявною інформацією, 14 вересня 2021 року в Києві судом було
відмовлено у задоволенні апеляційної скарги Кабінету міністрів на рішення окружного суду стосовно скасування постанови Кабінету міністрів номер 823 про здійснення заходів державного контролю та нагляду. Ми знаємо, що рішення суду апеляційної інстанції набуває чинності з моменту його проголошення, тобто 14.09. І з цього часу цей порядок, на підставі якого ми проводили інспекційні відвідування стосовно виявлення працівників, які працюють без належного укладення трудового договору, ми ці питання, інспекційні відвідування, проводити не маємо права. Але я хочу зазначити, що це не перше скасування відповідного порядку. В 2019 році також судом було скасовано аналогічний порядок під номером 295, але в подальшому Кабінет міністрів прийняв новий порядок, 823, про який ми кажемо, але його зараз скасували. По-перше, ми зараз сподіваємося, що Кабінет міністрів розгляне це питання і прийме новий порядок. В той же час я хочу наголосити усім суб'єктам господарювання, які думають, що Держпраця тепер не зможе перевіряти питання належного оформлення трудових відносин з працівниками, і можна буде працівників допускати до роботи з порушенням законодавства про працю. Такого не буде. Я хочу наголосити усім, що Держпраця працює також з урахуванням положень закону номер 877, який називається «Про здійснення державного нагляду контролю у сферах господарської діяльності». Відповідно до цього закону ми теж маємо право проводити перевірки з питань дотримання суб'єктами господарювання законодавства про працю. Цим законом дещо збільшується перебіг і деяких процедур, з урахуванням яких ми маємо право перевіряти суб'єктів. Але ми не будемо зупинятися щодо проведення перевірки з питань неоформлених працівників з метою боротьби з незадекларованою працею. Як ми перевіряли раніше, так ми зараз і будемо перевіряти. Єдина відмінність – збільшиться для нас процедура отримання дозволів відповідно для перевірки. Тобто, якщо раніше, відповідно до порядку 823-го, ми мали право, отримавши інформацію, одразу складати накази, то зараз в деяких випадках, в разі якщо працівник надає нам скаргу, що він працював без належного укладення трудового договору, нам ще додатково необхідно буде отримати погодження від центрального органу, тобто від Держпраці. Це питання в нас зараз займає близько 3-5 днів. І ми будемо в разі наявності скарг від працівників, будемо отримати погодження Держпраці та виходити так само на проведення перевірок. Також у нас є можливість проводити перевірки відповідно до закону 877-го. Без погодження на підставі інформації органів місцевого самоврядування. Тобто органи місцевого самоврядування, які здійснюють свою діяльність на відповідній адміністративно-територіальній єдиниці, вони мають право надавати нам інформацію про порушення суб'єктами господарювання законодавства про працю. З органами місцевого самоврядування на цьому тижні проведено зустрічі і акцентовано їх увагу про те, що треба надавати нам якнайбільше інформації про ті суб'єктів господарювання, у яких є порушення законодавства про працю. Це допуск до роботи працівників без укладення трудового договору, а також наявність заборгованості з заробітної плати.
органи місцевого самоврядування будуть надавати нам таку інформацію, і ми також будемо виходити на перевірки. З урахуванням наведеного, шановні суб'єкти господарювання, роботодавці, я звертаю вашу увагу, що в діяльності головного управління Держпраці у Дніпропетровській області стосовно виявлення роботодавців, які порушують законодавство про працю, нічого не змінилося. Тому я наголошую, що необхідно дотримуватися законодавства про працю, допускати працівників до роботи тільки за умовою укладення трудового договору та повідомлення податкової служби про прийняття цього працівника на роботу. Та необхідність виплати заробітної плати таким працівникам у строки, визначені законодавством. Бо ми продовжуємо проведення перевірок у тому ж режимі, що і було під час дії порядку 823. Дякую вам, Ігоре. А скажіть, будь ласка, загалом ось такі проблеми, так, і виявлення випадків, в яких порушують закон про працю, як часто відбуваються такі порушення, як часто ви їх виявляєте на своїх перевірках? Дуже часто. Ми виявляємо дуже часто. З 1 липня 2021 року у нас проводилася інспекційна кампанія щодо виявлення осіб, допущених до роботи без належного оформлення. На жаль, вона раптово припинилася 14.09 з урахуванням скасування вищезазначеного порядку, про який ми казали. Але протягом 2,5 місяців нами було виявлено порушень у 250, кажеться, роботодавців стосовно допущення до роботи осіб без укладення трудового договору, і було виявлено 390 працівників, допущених до роботи без укладання трудового договору, це за оці 2,5 місяці. Також у нас дуже багато порушень виявляється стосовно виплати заробітної плати. У нас в Дніпропетровській області на цей час близько 100 підприємств по області, які порушують законодавство про працю в частині несвоєчасної виплати заробітної плати. Це близько 100 підприємств, які офіційно звітують до органу статистики про наявність у них заборгованості. Але ще багато підприємств, які не звітують. І ми проводимо перевірки, і під час цих перевірок ми виявляємо порушення несвоєчасної виплати заробітної плати. Цих питань дуже багато. Ігоре, скажіть, будь ласка, от якщо питання стосується несвоєчасної виплати заробітної плати, чи може загалом робітник звернутися до вас з ось цим питанням і, так би мовити, за допомогою у вирішенні його, якщо роботодавець все ж таки не виплачує вчасно? Працівники можуть звертатися до нас з будь-якими питаннями, які стосуються їх трудових прав. Ми не обмежуємо працівників. Будь ласка, звертайтеся. Яким чином можна звернутися? Онлайн, офлайн? Які формати в телефонному режимі? Можливо, в месенджері працюють? По-перше, я прошу усіх працівників звертатися до нас, бо завдяки вашим скаргам ми дізнаємося про порушення суб'єктами господарювання законодавства про працю. Будь ласка, звертайтеся. Яким чином? По-перше, ви можете звернутися безпосередньо через урядову гарячу лінію Кабінету міністрів України. На сайті Кабінету міністрів є телефон, за яким ви можете зателефонувати, і ваше звернення буде отримано в урядовій гарячій лінії Кабінету міністрів і направлено безпосередньо за територіальністю там, де ви знаходитесь. Також ви можете звернутися на гарячу лінію Дніпропетровської обласної державної адміністрації. На сайті нашої обласної державної адміністрації є телефон, і звернення з питань
законодавство про працю направляється нам, ми розглядаємо. По-третє, ви можете звернутися безпосередньо до органів місцевого самоврядування за вашим місцем знаходження, щоб не їхати до нас. Наприклад, якщо ви мешкаєте десь у Межівському районі, ви можете звернутися до будь-якого органу місцевого самоврядування, сільської ради, селищної, міської. І такий орган місцевого самоврядування прийме від вас заяву і направить її до нас, і ми її розглянемо. Також ви можете направити звернення до нас за допомогою засобів електронної пошти на нашому сайті Головного управління Держпраці у Дніпропетровській області зазначена засоби зв'язку, адреса електронної пошти, і на цю електронну пошту ви можете звертатися до нас. А також ви можете безпосередньо подати ваше письмове звернення до головного управління, вулиця Козакова 1Д. На жаль, з урахуванням епідемії коронавірусу, ми з 2020 року не проводимо персональний прийом громадян. Ігоре, дякую вам, що ви сьогодні відповіли, в принципі, достатньо на всі питання. Спасибі, сьогодні ми говорили з Ігорем Осадчим, першим заступником начальника головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. До зустрічі на відкритому.